Прието. Ну, а наступний наш учасник народився на Закарпатті, співав у хорі і навіть був солістом вокально-інструментального ансамблю. Навчався в музичному училищі та консерваторії. Разом із братом Назарієм створив багато красивих і популярних у нашій країні та за її межами естрадних пісень. До речі, одна з них написана спеціально для фіналу національного відбору на Євробачення 2013. На сцені учасник під номером 04 Дмитро Яремчук. Я перепрошую, але це не моя пісня. Ну, я сподіваюся, що наступного разу буде зараз, власне, зараз прозвучить пісня «Мама». У світі не так, маленьке дитя, чомусь рідна мама лишає. Не зігріє весна, і доля сумна йому колискову співає. Як в дитячому сні, здається мені, зустрів я тебе, моя мамо. Здається мені, торкаюсь тебе, моя мамо. Лиш рідна матінка моя, далекий спогад, мов зоря, серце маленького не крав, прийди до нього не зника. Все ж зустріну тебе, почую тебе, я помолю до безтями. Знай, в дитячому сні, здається мені, торкаюсь тебе, моя мамо. Лиш рідна матінка моя, далекий спогад, мов зоря, серця маленького не крав, прийди до нього не зникай. Ти рідна матінка моя, мов недосяжна я зоря, серце маленьке ти не плач, поглянь на небо і пробач, її пробач. Чи не так, дитя, чомусь рідна мама лишає.